Послання 928. Мою правдиву церкву проженуть з Риму, і їй доведеться декілька років терпіти спустошення. Субота, 28 вересня 2013 року Божого, 15:23. Моя ніжно улюблена дочко, завжди нагадуй тим, які вірять в мене, але які не мають уявлення про те, що моє друге пришестя наближається, що вони повинні бути постійно на сторожі щодо знаків, які були передбачені у книзі мого Отця, щодо часу, який попереджує Великий День. Велике відступництво є першим знаком. Це коли віра в правду, Слово Боже, зникає, і коли гріх прославляється в усіх куточках світу. Коли велике відступництво охопить мою церкву на землі зсередини, це буде знаком, що моє друге пришестя вже дуже близьке. Коли ви побачите тих, які кажуть, що були призначені мною вести мою церкву на землі, зайнятих тим, щоб завоювати прихильність у світському світі, то ви знатимете, що зміни вже розпочалися. Коли ви побачите, як велика жертва, моє розп'яття, стало темою дискусій, а моїй Євхаристії присвоїли нове значення, то ви знатимете, що моя церква буде вкинута в пустелю. Моєю церквою я називаю тих, які не відхиляються від правди, і які будуть продовжувати, як і раніше, приймати Слово Боже. Мою правдиву церкву проженуть з Риму, і їй доведеться декілька років терпіти спустошення. Вона буде топтатися язичниками, і вона страждатиме. Але завдяки моїй ласті вона буде залишатися неушкодженою. А ті відважні душі, які відмовляться мене залишити, отримують від мене надзвичайні ласки. Тоді як в оболонці моєї церкви ви станете свідками мерзоти, так званих чудес, зцілень і жестів неправдивого смирення і любові до людства, тоді всі побачать мої правдиві, чудесні втручання. За допомогою моїх молитовних груп Христового походу я дам пізнати присутність Святого Духа тим, які знущаються та висміюють їх. Багато чудес буде даровано моїм молитовним групам і тим, які відмовляють молитви як дар, щоб допомогти моїм улюбленим учням впоратися з релігійними переслідуваннями. Переслідування, про яке я говорю, в основному є духовним. Мої правдиві учні, я маю на увазі всіх християн, усіх конфесій, скрізь, з великим горем будуть спостерігати за великим обманом, який зійде на католицьку церкву. Католицька церква обійме світський світ і оголосить, що смертного гріха більше немає. Гріх уже не визнаватимуть. І для того, щоб ввести в оману невинних, їм скажуть, що увійти до мого царства неважко. Сповідь у теперішній формі припиниться. Людям скажуть, щоб вони просили про спокутування провин у свій власний спосіб. А відтак, багато хто взагалі не буде перейматися тим, щоб просити мого прощення. Вони не будуть того робити, бо вони вже більше не визнаватимуть, що гріх є скоєний навмисно, а тому будуть вважати, що Бог все пробачить. Це помилка, яка була передбачена, і яка приведе мільйони у вогонь пекла, куди їх вестимуть лжепророк і антихрист. Невдовзі скрізь всі поганські свята і фестивалі будуть об'єднані з католицькою церквою. Погані і ті, які ненавидять Бога, будуть запрошені до вівтарів,
перед дарохранительницями. Це святкування оголосять новою формою причастя, в якому всі Божі діти об'єднаються між собою, щоб поважати вірування один одного і права людини. Вам, мої послідовники, буде запропоновано виявити повагу до тих, які хочуть знищити мою присутність у Святій Євхаристії. Ви будете звинувачені в антихристиянстві, якщо не приймете поганство. В такий спосіб ви будете обмануті. В такий спосіб мене, Ісуса Христа, зневажать. Вони зроблять те ж саме у школах, щоб прогнати християнство. Вони зроблять те ж саме у політичних колах, коли знищать все, що пов'язано зі мною. Жодна інша релігія не буде переслідувана з такою ненавистю. Християнство, оскільки воно є правдою, буде знищено. Ви не розумієте, що коли ви станете добровільними учасниками цього нечестивого осквернення, то ваші душі стануть затьмарені, і з часом ви відмовитеся від власного спасіння. Якщо ви зрадите мене, я пробачу вас. Якщо ви відречетеся від мене, я пробачу вас. Але коли ви зневажите мене і присягнете на вірність звірові, то ви станете цілком відокремлені від мене, і для вас буде неможливим прийняти моє милосердя. Ваш Ісус.